незадекларована техніка гаджетів на понад 200 тисяч гривень українець намагався провести через кордон з порушенням митних правил. У пункті пропуску Шегині медика возій автомобіля, рухаючись з Республіки Польщі в Україну, обрав смугозелений коридор. Під час митного оформлення в працівників постав виникла підозра, що в транспортному засобі можуть бути приховані товари. Відтак мікроавтобус керували на поглиблений огляд. Під час перевірки митники спільно з прикордонниками виявили в іномарці 6 нових дороговартісних смартфонів, а також 20 вживаних ноутбуків. Виявлені товари тимчасово вилучили, невдовзі справу скерують до суду.